Мої вітання усім, хто разом із нами в ефірі програма «Діалоги». І сьогодні нашим гостем є Тарас Стадницький. Це актор, гуморист, шоумен, телеведучий, гравець команди «ВІП Тернопіль», багаторічний учасник КВК та головний герой телесеріалу «Танька і Володька». Я б сказав, один з головних. Доброго дня. Я нічого не випустила. Та я якось не сильно на то звертаю увагу. Але ще, до речі, ви сценарист, наскільки мені відомо. Так. Це, напевно, займає навіть більше часу, ніж зйомки, тому що деколи сценарії пишуться там місяцями, а зйомки можуть відбуватися 20-30 днів. От це ваша головна діяльність на сьогодні? Те, що найбільше приносить дохід і забирає найбільше часу? Напевно, так. Угу. А всі інші, от звання, досягнення, скільки і на що ви витрачаєте часу? От зараз, до прикладу, я знаю, ви на Закарпатті не у відпустці, ви по роботі. Так, я дуже активно почав займатися таким видом гумору, який називається стендап. Хоча я його завжди дуже любив, але на нього не вистачало часу. І от прийшов коронавірус, і часу стало більше, а такої сценарної діяльності майже не було, виступів не було. І от, а стендап – це такий вид гумору, де не треба там сильно кудись їздити і так далі. Ти сидиш, пишеш, перевіряєш, пробуєш. І відповідно через то в мене народилася якась певна кількість жартів, певна кількість монологів. І от зараз, не зараз, в грудні минулого року, я зробив такий невеличкий сольний концерт у Львові. Десь там година часу вийшла. І от оцей весь гумор, який я зібрав там майже за півроку, поки, ну бо я не почав там прямо в березні щось писати, а ти там щось думав, може той коронавірус просто щезне, може одне, друге, третє. Але потім от воно вийшло так і народився от оцей концерт. А тепер от я приїхав, хлопці запросили ваші, і приїхав подивитися, чи він смішний і у Львові, і в Закарпатті, чи може він смішний тільки для львів'ян. І який висновок? Ну, виходить, що смішний поки що і там, і там. А оцей жанр гумору, стендап, він для вас новий, чи раніше ви також мали з цим справу? Я мав до нього дотичність, але так не прямо. Я колись організував і грав в команді, в якій була одна людина, от я. Так, тобто це був теж монолог, але він був більш побудований, тому що глядачі, які прийшли на КВН, вони звикли до якихось двіжух на сцені. А коли виходить одна людина і дуже довго починає щось сама говорити, тому це може бути не вельми цікаво. Тому я там пробував залучати і ведучого, і людей з залу, але здебільшого це були такі моновистави, можна сказати. Тому я десь там вже давніше з цим стикався, і воно мені сподобалося. От, а ці от відрядження, які у вашому житті є, я так розумію, з приходом карантину їх поменшало, тому що у всіх так склалося. А взагалі, скільки це займає часу? Скільки відряджень на рік? Якогось року, це залежить від року, це залежить від якихось зйомок. Але якогось року я рахував, що в мене за рік я не був вдома 183 дні. Тобто половина року мене не було просто вдома. Це були якісь зйомки, потім були гастролі якісь. Потім ще раз зйомки, потім концерти по Україні. Тобто півроку орієнтовно. Це я як дальнобойщик, напевно. Ну і це для вас круто, класно, чи це було важко? Як коли, але ця важкість, вона є присутня, напевно, впритул до концерту. Бо на концерті ти от виходиш на сцену, все, люди в залі, починається от оцей ніби укол адреналіном, і тебе вже там понесло. Ми були, є таке містечко у Львівській області, Червоноград. От, і в нас в Червонограді було три концерти в один день якогось року. Та, на п'яту, на сьому і на дев'яту. Ми запустили один концерт, він продався, потім запустили другий, запустили третій. І здавалось би, три концерти підряд, але вони от пролетіли ось так, тому що ну, глядачі просто були такі фантастичні, і ти навіть не помічав, що це один концерт. На третій концерт ти не відчував, що пройшло вже два. А куди найчастіше потрапляєте у відрядження? Це Західна Україна, якщо говорити про Україну? Якщо це виступи на корпоративах, то в нас вони є по всій Україні. Якщо це концерти, це, напевно, більш Західна Україна, тому що, ну, як мінімум, в кожній області є купа райцентрів, де не так часто відбувається щось. І ми от, якщо там взяти
Львівську область, там 24 райцентри, здається. Ну, я можу помилятися, але це означає, що от можна організувати 20 концертів. І так фактично в кожних більш-менш великих містечках і містах України, і так само там по різних областях. Тобто ми десь там найбільше виступали з нашої сторони і до Дніпра. Вже там центральна східна Україна, там вже ми йшли точково, напевно, але по найбільших таких містах там. Полтава, Чернігів, Ніжин, здається. А чому так? Якось ми туди не сильно доїжджали в той час. Там у нас була така зайнятість, тому що ну, кожен переїзд, він якось тебе помаленьку виснажує. І чим більше тих переїздів, то тим, я не можу сказати, що концерт якось від того страждає, але ти після концерту вимученіший стаєш. У нас були такі колись концерти, я пам'ятаю, потім ми відмовились від такої практики, що у нас був концерт, і потім ми майже цілу ніч їхали в якесь інше місто. Ти приїжджаєш в місто, лягаєш спати, прокидаєшся, трошки роздупляєшся, і в тебе знов концерт. Бо здебільшого ми їздили якимось таким транспортом, бусом, скажімо, чи якимось невеличким автобусом, не літали, і це деколи займає дуже довгий час такі переїзди. Тому ми старалися робити поближче, щоб там між містами не було великої віддалі. А це здебільшого це було тоді по Західній Україні. Скільки вже років триває ця ваша шалена популярність і шалений ритм роботи? Ой, ну я б не сказав, що прям шалена популярність. В Україні, я думаю, куди б ви не пішли, фотографії будуть цілий день. Є таке, так. Але я думаю, років, напевно, 5 останніх. А що саме принесло цю найбільшу популярність? Напевно, Танька і Володька і Ліга сміху. От це такий симбіоз, тому що коли ми почали зніматися в Танці і Володці, це, здається, 2013 рік, нас от ідентифікували як Танька і Володька. А вже команда VIP Тернопіль в Лізі сміху, вона показала, що є от, що це команда, яка була ще навіть до телевізійної Таньки і Володьки, і яка от функціонує разом. Але наскільки мені відомо, це не звалилося на голову в одну мить. Тобто ви до цього довго йшли, і така невеличка популярність, потім трохи більша, і потім ось ця вже шалена. Воно йшло так. Помаленьку, я б сказав, напевно, помаленьку, але в свій час я б сказав, що дуже помаленьку. Тому що в КВН я почав грати в 2001 році, більш-менш в адекватний КВН, тобто коли ти починаєш виїжджати за межі Львова і дивитися, як грають інші команди, які там є інші стилі, це там, напевно, року з 2003-го, а скажімо так, кошти, коли ти розумієш, що це може приносити ще й прибуток і може стати твоєю професією, це сталося там в році 2013-му. Тобто це 10 років, і ці 10 років були різними. Було таке, що я вже там кидав гумор, почав займатися іншою роботою, потім вертався, потім знов. От такі двіжняки туди-сюди. І вони, власне, на це все попливали. Ну, а ви з самого початку йшли до популярності? Це була ваша ціль? Я думаю, ну, ціль в студента, яка, ну... Ну чому ні, якщо студента займатися... немає якоїсь такої великої цілі, так, довгої. В нього є там ціль, умовно кажучи, дожити до стипендії, це одна з цілей. Щоб не вигнали в кінці року, це друга з цілей. От, і я б не сказав, що це була якась така фундаментальна ціль, до якої я концентровано і ціленаправлено йшов. Тому що там в студентські роки тебе тішить то, що ти там знайшов якогось спонсора, і він тобі оплатив дорогу в Одесу і назад. Все. А ти студент, тобі там, ти війну запарив, приїхав, виступив, поїхав назад. Все, тобі цього достатньо. В тебе такі якісь маленькі цілі, але з іншої сторони є така штука, яку ти усвідомлюєш, а є штука, яку ти не усвідомлюєш. Неусвідомлена річ – це досвід, який ти набираєшся. І якщо команда хоче прогресувати, ви маєте аналізувати. От ви приїхали, виступили, щось не зайшло, чому воно не зайшло? Тому що, напевно, воно може для Одеси не цікаве, або воно цікаве вам, а не цікаве людям. Тобто ти мусиш постійно бути в такому творчому пошуку, куди далі розвиватися. От, і навіть коли починалося, коли в VIP Тернопіль ми разом вже почали грати, це в 2013 році чи 2012, в нас не було навіть ідеї, що Танька і Володька можуть отак вистрілити і вийти навіть окремим скетчком. Це була просто історія двох людей в межах команди VIP Тернопіль. І потім нас запросили, сказали, давайте ми попробуємо зняти це окремо. От зняли, і воно пішло. І ми деколи самі думаємо, що це якийсь такий випадок щасливий. Ну, просто ми от були в потрібному місці, в потрібний час з такими от образами, які на той час зайшли глядачеві. А як ви, до речі, потрапили у VIP Тернопіль? Я... Це історія така...
теж цікава, тому що я кажу, я вже там кілька разів кидав грати в КВН, кидав гумор, а потім він все-таки якось всередині він був, він хотів якогось виходу. І була створена мною команда «Перша сільська збірна», в якій був я один. От в цьому образі він не мав ніякої назви. І я зіграв одну гру в Галицькій лізі у Львові КВН, потім там за рік я виграв всі ліги Західної України оцим от образом. Там зі мною в Луцьку навіть моя дочка виступала, їй тоді було 4 роки чи щось, не знаю, не пам'ятаю вже. А от я казав, що ти мусиш якимось чином урізноманітнювати свою діяльність на сцені, бо люди звикають до тебе одного. І потім в Києві починалася ліга КВН українська, вона тоді, правда, не була телевізійна. І ВІП Тернопіль кажуть, давай ми попробуємо разом грати. Так, але треба було якось глядачеві пояснити, що робить оцей от образ в команді, яка одягнута нормально, виглядає нормально. І тоді десь ми разом пробували щось думати, гадати, і в нас появилася ідея, що це буде хлопець Таньки. І до появи цього образу в ВІП Тернопіль він навіть не мав імені. Володька не мав? Так, він не мав імені, тому що я грав сам, мені не треба було імені. От. І ми вирішили, що все одно треба до нього якось звертатися. І ми тоді подумали, що ім'я Тарас не дуже пасує оцьому персонажу. І Таня тоді сказала, ну, може, Володька. І ми такі, ну, окей, Володька. Випадково. Як випадково? Ну, от так. Mm-hmm. Тобто, це я ще раз скажу, наголошую, що тоді, коли ми це робили, ми не думали, що воно буде мати якусь довгу історію і буде мати якусь там телевізійну популярність. Але сам образ, він не був випадковим. Він був чітко продуманим, наскільки? Ну, як чітко продуманим? Він був такий, коли мені кажуть, хто такий Володька, я кажу, дивіться, якщо ви родом з села, або ви маєте бабусю в селі, коли ви дивитеся на Володьку, у вас по-любому є якась асоціація з кимось з села. Тобто це Володька це хтось з мого села, я думаю, в кожному селі. Не повністю є людина, яка от, Володька, але яка своїми якимось характеристиками чи своїми рисами його нагадує. Але це, напевно, це такий збірний образ, і він трохи такий, як кажуть, утрірований. Він такий дуже сильно завищений, напевно, але це не придуманий просто з неба образ. Я просто деколи говорю, що, напевно, Володька – це той, ким би я міг стати, якби лишився в селі. Але цей образ одразу публіці сподобався, правда? І запам'ятався. Він запам'ятався, але ти ж, тобто це експеримент. Ти не знаєш, чим він закінчиться, ти не знаєш, яка буде реакція. Коли там в першій грі я пробував цей образ, то я був готовий до, умовно кажучи, повного, так би мовити, фіаско і несприйняття, тому що це перший раз ти не знаєш, як воно вийде. Другий раз ти теж не знаєш, як воно вийде, але ти себе грієш думкою, що от, якщо там вдалося, напевно, тут і мало би вдатися. Але це ніяким чином не зменшує твою відповідальність. А що скоріше привело вас до успіху, до популярності? Командна робота чи все-таки соль? Ні, це звичайно, що командна робота. Це командна робота, це участь в ВІП Тернопіль, це от наш такий спільний тандем Танька і Володька, які знову ж таки в ВІП Тернопіль. Це однозначно. А наскільки ви вжилися в цю роль Володьки в поєднанні з Танькою? Тому що от зараз, коли ви приїжджаєте на певно якесь місто, асоціація – ви Володька, ви не Тарас. Так, є таке. От наскільки важко відмежовувати, хто є Тарас, хто є Володька? І для вас особисто? Є частина людей, які трошки там читають і цікавляться, вони знають, що там є дуже така велика межа, тому що я, як Тарас Станицький, я там батько двох дітей, одружений чоловік, який там вже 8 років не вживає алкогольних напоїв, і є Володька, який, так мовити, повна, напевно, повна протилежність. Так. Тобто є люди, є частина людей, які знають, є люди, які догадуються, але є якась невеличка частина, які думають, що це прям одне лице, і люди, які там при першій зустрічі пішли по 50 грам, знаєш, то треба просто розуміти, що треба на них по-різному реагувати, от і все. Декому треба щось пояснювати, декому треба... Ти розумієш, що пояснення там забере півгодини, і ти кажеш, все, та, Володька, давайте там. Але все-таки вдається пояснити, так? Чи не завжди? Не завжди, але деколи і не треба. Ага. Бо я розумію, що там пояснення може зайняти там 20 хвилин, ти з людині будеш пояснювати, він такий, о, а це ж можна почитати в будь-якому ресурсі в інтернеті. У
От ви сказали, що Володька вам приніс найбільшу популярність, найбільший успіх. От мені цікаво, чи завжди велика популярність дорівнює великому доходу? Великий дохід – це, можна сказати, теж штука дуже відносна. Я так, проєктуючи на себе, я людина, яка виросла на хуторі в 90-х, потім я жив 5 років у гуртожитку. І, напевно, люди дуже по-різному реагують на такі фундаментальні речі, де ти жив. Тобто я реагую так, що мені взагалі багато не треба. Там, і в харчуванні, в якихось побутових умовах. Тому, напевно, з моєї точки зору, мені абсолютно достатньо того, що є зараз. Це залежить так само від запиту людини. Ви кажете, велика популярність, великі доходи. Ну, якщо так. В людини великі потреби, то, напевно, навіть дуже великі доходи можуть бути малими для неї. В мене потреби невеликі, в принципі, то і, відповідно, і навіть якісь не дуже великі доходи для мене нормальні. Ну, так прийнято вважати, людина, яка світиться в телебаченні, означає, що гроші косить. Можливо, можливо, але дуже багато людей є, яким телебачення не приносить основний дохід, але є такою рекламною площадкою. Крім того, люди там ведуть якісь різні корпоративи, займаються ще якимись речами. Та? Для мене я не займаюся веденням свят і весіль. А до речі, так. Так, ну, це така теж довга історія, напевно. Але якщо треба, я її можу розказати. От. Тому в мене це заміняє, напевно, якась така сценарна діяльність і от, власне, стендап від недавнього часу. Ну, мені цікаво, чому ви не проводите корпоративів, адже це б могло приносити великі. З одної сторони, так. З другої сторони, а кого люди запрошують на корпоратив? Кого? Володьку чи Тараса Стебницького? Ну, напевно, Володько. Так, а Володька не дуже добрий ведучий для корпоративу. Він може хіба працювати разом в тандемі з Танькою, так? Ну, він там може щось ходити ляпати, а Танька мусить це все якось мінімально нівелювати. З іншої сторони, я проводив весілля в свій час, там, напевно, на початку 2010-х років, але в якийсь момент я зрозумів, що, ну, деколи на весіллях в мене був поганий настрій. Мовно кажучи, ти приїжджаєш такий, ох, блін, весілля. І я зловив себе на тому, що це не дуже чесно по відношенню до замовника, тому що ти не можеш провести нормальне весілля, якщо в тебе отакий, ну що ти йдеш як на роботу. У мене є знайомі там ведучі і тамади, які прям. А я не завжди такий. І мені в якийсь момент прийшла така думка, що чоловіче, ну, так не чесно, там люди одружуються. Це, напевно, один з найщасливіших днів в їхньому житті, а ти такий. Ну, як би. І в якийсь момент це стало таке для мене питання руба, я сказав ні. Ну, от. Але пропозиції, напевно, надходять. Надходять, надходили. Просто я з іншої сторони дивлюся. Я закінчив таку ведучу діяльність в жовтні місяці, і через півроку в березні появився оцей образ. Тобто, якщо б я був ведучим далі, можливо, би його і не появилося, і це би закрило от оцю дорогу. На місце чогось одного приходить щось друге. Ну, це я так. Ну, це правда. І це хороша мотивація для тих, хто зараз дивиться, і хто боїться залишити стару справу. А, до речі, наскільки важко завжди триматися на слуху, на виду, тому що це важливо для вас? Що означає триматися на слуху, на виду? Щоб про вас не забували, пам'ятали. Ага. Ну, напевно, це важливо, але я кажу, знімальний майданчик – це одна площадка, а сценарна діяльність, якою я теж займаюся – це інша площадка. Тут так само треба не втрачати навики ні в одному, ні в другому. І зараз в сучасному світі це насправді, так як ви кажете, дуже важливо, і тому ми там десь стараємося періодично появлятися. Дякую дуже гарно за інтерв'ю. Та спасибі, що запросили. Що на завершення можете побажати тим, хто нас зараз дивиться, або порекомендувати? Та тут рекомендацій ніяких. Я просто собі деколи згадую таку, не знаю, наскільки це правда, наскільки це притча, про одного відомого американського гольфіста, який забив м'ячик на дерево. І це одна з таких найгірших ситуацій, які бувають в гольфі. І він взяв просто ключку в рота, виліз на дерево, збив м'ячик і виграв цю гру. І до нього підійшла журналістка і каже, слухайте, а як може так людині щастити, як вам? Ну от як можна було збити м'ячик з дерева і виграти цей раунд? На що він відповів? Каже, ви знаєте, я от поняття не маю, але я прослідкував дуже цікаву закономірність.
чим більше я тренуюся, тим більше мені щастить. Все взаємопов'язано. Так, все взаємопов'язано. Тому якщо ви маєте якусь справу, яка вас надихає, але яка, ну, я не знаю, чи це я з вами говорив вже, що ми говорили сьогодні, що там початок КВН, це 2003 рік, а коли він почав приносити вже якісь гроші, це там це такий довгий шлях, нерівний, інколи там з якимись депресіями, з думками, що все, я це кину. Але якщо довго, є теж така дуже хороша приказка, що якщо ти хочеш кудись дійти, йди туди. Якщо не можеш йти, повзи туди. Якщо не можеш повзти, принаймні лязь в цю сторону і дивися. Деколи треба, ну, нема сили йти, тому треба просто лягти і дивитися не туди, куди ви хочете. Це, я думаю, незалежно від сфери і від того, чим ви займаєтеся. Дякую дуже. Дякую вам, дорогі телеглядачі, за те, що дивилися. Сьогодні в гостях у нас був Тарас Стадницький, більш відомий під псевдонімом Волочка. Залишайтеся разом із нами і до зустрічі.